У нас сорочки, сорочки, видовжені сорочки, сорочки з рюшами. Ну, тут жіночного я нічого не можу побачити. Суворий, строгий, хто там, директор, директриса. Але ж таке чорне, суворе. Ти ж не працюєш вже керівником? Не працюю. А залишилося це бажання бути? Що то сталося? Ну, наверное, никуда не деться от этого. Ну, я надеюсь, что денемся куда-то. Тобто геть зовсім? Геть с... вообще, а, это да? не мое. Клас, оце я люблю. Хоч хтось мені дозволив да, це зробити. Давай, давай. Ой, я обрадовалась, что он ее выбросил. Я давно это хотела сделать, потому что это все черная моя жизнь. И она мне не идет. Это такое. Жилетка. Угу. Класична така, строга. Строгая, да. Це звідки до нас прилетіло? Ну, это прилетело скорее для... До тієї чорної сорочки. Да. Можна я отримую задоволення ще раз? Под пальто, щоб теплее було. Так, добре. Сукня в нас є. Ну, да. Це улюблена сукня? Да. Приміряєш її для мене? Да. Я постоянно хожу в этом платье, потому что оно удобно, его гладить не надо, оно быстро нарядила и пошла. Ця сукня така, знаєш, сіла трохи квола і все таке зробила. Знаєш, от просто сірий колір. Я б ніколи тобі не підібрав. Попри те, що очам він підходить, але решта і шкіру він робить тьмяною, і тебе старшою робить. Та? Я б таке тобі ніколи не радив вдягати. Така сіренька, така непомітна, така, перепрошую, але стара жінка.